Так, друзі, щойно я зробив два розрізи, одрізав дві гиляки невеликих, так? Дивіться, як цеп просів. Можливо, він шукає своє місце, але все одно за декілька хвилин роботи без навантаження так не має бути. І з неї просто біжить мастило. Дивіться, як от поперло. Воно йде не на цеп, а просто повз цеп виливається на стіл. Ось так, друзі, воно біжить все повз, бачите, все в маслі. Тут повинен стояти якийсь ущільнювач такий, щоб не давало можливості мастилу проливатися на корпус пили, і щоб не попадати на нижню частину. Так само, друзі, ось і на кришці не повинно сюди попадати мастило. Тут має бути якесь таке саме ущільнювач, такий самий ущільнювач, як і тут. Мастило не повинно попадати сюди на ребра жорсткості. І натяжний гвинт має теж бути захищений від тирси. До речі, зараз можна перевірити, чи дійсно є автоматичне змащування ланцюга. Ну так, при роботі двигуна мастило починає поступати. Все ж таки тут автоматичне змащування ланцюга.